Водії лютують, пішоходи розкидаються словами, далекими від літературних. Все це через мандрівки вулицею Старовирещаківською, яка більше схожа на танкодром, пояснюють люди. Лет 10, мабуть, воно в такому стані. Мабуть, ремонтують, але це ужасно. Воно засипано дуже-дуже багато насипів. Не знаю, коли її, хто її ремонтував. Ну, питались, мабуть, багато разів, тому що є там 2-3 слої асфальту попадається. А ось Дмитро опинився тут вперше. Чоловік дуже соромиться уваги журналістів, проте невдоволення від такої їзди таки переважило ніяковість. Ями огромні, все залите водою, гліни, грязі багато. Ну, я просто перший раз їду, і дороги тут немає. От, по машині по колесам видно, все в грязі. Все плохо. Дорога знаходиться у 10 хвилинах їзди від центра міста. З одного боку тут заводи, з іншого – приватний сектор. Знайшлися ті, хто від такої мандрівки отримує задоволення. Нормально, мені на джипі нормально їздити. А чому не ламається? Ні, нічого не ламається. А, і прикольно, навіть прикольно. А взагалі дорога не на, не на плюс 5, а на мінус 5. Так що з цим треба боротися. А от місцевим не до жартів. Кажуть, коли рясно дощитиме, навіть гумові чоботи не врятують. То другий раз взагалі не пройдеш. Які складності, обходити треба. Це після дождя чи так? То тут майже все час таке. Проте всі ями перевершує ділянка за переїздом, розповідають люди. Туди ми і відправилися. Щоб побачити, на думку місцевих, найцікавіше, ми пройшли майже півкілометра. Продовжити далі наш шлях ми не змогли. Тут, у прямому сенсі слова, не проїхати, не пройти. Багнюка ліворуч, багнюка праворуч, вона усюди. Пояснити, що не так з цією дорогою і коли тут зроблять ремонт, у мерії пообіцяли після офіційного запиту. Світлана Гічиніна, Олексій Жучков, медіагрупа «Об'єктив».